Пане Володимире, з вами хочемо обговорити законопроект, який з'явився у Верховній Раді, який зараз проходить комітет. Я так розумію, саме ви є ініціатором цього законопроекту 11183. І, зокрема, я так розумію, туди ви хочете цим законом внести зміни до інших законів стосовно інформування українців щодо виробників та продавців, які не вийшли із ринку країни-агресорки. То цікаво, що спонукало вас ось ініціювати цей законопроект, наскільки багато треба буде змін до інших законів для цієї інформації, для цього маркування, і загалом, як ви бачите, як це має відбуватися, яким чином українці дізнаються про те, чи та чи інша компанія досі працює на Росії, заробляє там кошти, а можливо навіть виробляє ту чи іншу продукцію? Знаєте, треба почати спочатку. Наразі більше 1600 компаній, які досі залишаються в Російській Федерації, в країні агресора, вони працюють в Україні, сплачують податки, і наші громадяни не знають в більшості випадків, що ці компанії не повиходили з російського ринку і опосередковано купуючи ті чи інші товари, чи відвідуючи ті чи інші ритейлингові місця, вони своєю копійкою допомагають в тому числі і російському бюджету, з якого потім фінансується вбивство наших співгромадян і захоплення території. Стосовно законопроекту, там небагато треба змінювати в законодавстві України. Це більше про права споживачів, про те, щоб вони мали об'єктивну інформацію, яка надає змогу зрозуміти, що ця країна, що цей товар чи ця компанія не вийшла з російського ринку. Дуже проста для впровадження норма: 30% або на ціннику, або на товарі місця має зайняти напис, що цей товар чи цей виробник сплачує податки на території країни-агресора. Це якщо ми говоримо про товар. Якщо ми говоримо про ритейлерську компанію, про місця, про офіси, про якісь ТРЦ, які займаються продажем цих товарів, то саме на вході до цієї компанії, до цього місця, до цього залу, також на видному місці має знаходитися інформація про те, що ця ритейлінгова компанія також досі працює в Російській Федерації і сплачує там податки, що вона не вийшла з цього ринку. Також люди мають про це знати. Окрім справедливості і об'єктивності інформації для наших споживачів, я вважаю, що важливо також навести справедливість для компаній, які покинули російський ринок, втратили певним чином свою там аудиторію, де вони могли продавати товари, і залишилися в Україні і підтримують Україну. Стосовно других, хто не вийшли з Російської Федерації, досі проваджують свою діяльність на тій території, то, відповідно, не дуже справедливо, щоб люди не знали чи не мали інформацію про такі компанії. Люди мають зважено робити вибір, що вони купують, кого купують і де купують. І для цього потрібно впровадити всю необхідну інформацію стосовно фірми, які не повиходили з російського ринку. Пане Володимире, а цікаво, чому до обговорення і, власне, вирішення цієї проблеми вирішили звернутися саме зараз? Чи це пов'язано із закриттям Кабміном інформації про спонсорів війни, та яку вела НАЗК, чи пов'язано якраз ця ваша ініціатива? З самого початку РНБО займалася цим питанням, вводила там реєстри, НАЗК, мала ці реєстри, адмініструвала їх. І в цей період, хоч якась була можливість для наших споживачів, для наших громадян дізнатися, які компанії провадять досі цю свою діяльність на території Російської Федерації. Після того, як НАЗК закрила ці реєстри, після того, як вона сказала, що нам треба законодавча база для того, щоб
ці реєстри вести, для того, щоб вони постійно оновлювалися, нам потрібна законодавча підтримка. Я вирішив стати на сторону цієї законодавчої підтримки, ініціативи і допомогти якраз впровадження в законодавчому полі тих необхідних нормативів, які дозволять вести цей реєстр і давати змогу надавати об'єктивну інформацію для наших людей, для наших споживачів. Пане Володимире, але чому ви вважаєте, чи чому, на вашу думку, та ось лише зараз з'явилися такі ініціативи, чому їх не було з перших днів цієї великої війни? Адже знаємо, в інших країнах, в країнах Скандинавії, в країнах Балтії, давно можна було на прилавках магазинів побачити інформацію про те, що той чи інший виробник і той чи інший товар досі виробляється на Росії і не вийшов з країни-агресорки. Я думаю, одна причина, у нас певний час були такі подібні маркування, але це була більше ініціатива цих там ретейлінгових компаній, які продавали товар. Ми могли бачити, що це там товар з країни-агресора, але воно не стало нормою законодавчою, і відповідно і РНБО, і НАЗК якось зменшили активність в наведенні якраз порядку в цій історії. Тому якраз саме зараз, коли вже цього реєстру немає в НАЗК, я вважаю, що треба на законодавчому рівні закріпити цю норму для того, щоб не було ніяких інсинуацій, маніпуляцій, а всі знали правила гри. І якщо ти не виходиш і торгуєш на Росії, як кажуть, то тоді всі мають про це знати, і про це треба писати на коді цього магазину, що досі провадить, сплачує податки в Російську Федерацію. І я думаю, тоді буде питання вирішено чесної конкуренції і взагалі принципу справедливості. Пане Володимире, а як ви вважаєте, наскільки є шанси, що ваші колеги, народні депутати і в комітеті, і згодом у сесійній залі підтримують вашу ініціативу, зважаючи на, можна сказати, потужне лобі і представників цих корпорацій, цих торгово-розважальних різних центрів? Адже дуже часто можна почути і побачити їхні заяви про те, що їхні українські дочки ніяким чином не пов'язані з Росією, з російським ринком, з російськими дочками цих міжнародних корпорацій, і нібито вони роблять все для того, щоб підтримати Збройні Сили України, і нібито таким чином підтримують українську економіку. А якщо ось дійсно наш народ побачить, що це ці виробники не вийшли з Росії, вони, так би мовити, можуть перестати підтримувати і українські компанії, і гривнею, і так само ногами перестати туди ходити. Я вірю в те, що в здоровий глузд, якраз той, що є в наших парламентарів, і ті, хто люди стоять хочуть стояти і стоять на захисті нашої батьківщини, ті, які готові відстоювати національні інтереси і не підтримувати, знаєте, подвійні стандарти там в якомусь в цих випадках, то я думаю, що ці депутати і в профільному комітеті, і в залі віддадуть свої голоси за дане законодавче закріплення. Воно абсолютно нормальне, воно європейське, і ви наводили якраз приклад країн Балтії, де давно вже впроваджений цей механізм і давно працюють такі методи інформування споживачів. Я думаю, що це інформування абсолютно справедливе і ніяк не надає додаткове там якісь навантаження на той бізнес, який вийшов з території Росії. Він працює прозоро, сплачує податки, і там немає ніяких проблем. Ті, хто не вийшов з Росії, вони мають маркуватися і говорити чесно про те, що вони досі ведуть там бізнес. Але чи не трапиться так, наприклад, що ці компанії почнуть виходити не з Росії, а з України, зважаючи на ситуацію в нашій державі через війну, через об'єм ринку, чи це теж якимось чином не вплине на нашу економіку?
Ну, я думаю, що тут не треба там займатися цим кампаніям шантажем, бо ніхто не говорить про те, що якщо ви сплачуєте податки в Російській Федерації, підтримуєте Російську Федерацію копійкою від українських споживачів, то це добре. Якщо ви маєте зробити вибір, або ви залишаєтеся в Росії, або ви йдете і залишаєтеся і працюєте в Україні. Ну, не можна сидіти на двох стільцях і подобатися усім. Або ви стоїте на захисті України, вірите в українську перемогу, підтримуєте українську армію і надаєте об'єктивну інформацію нашим споживачам, або ви виходите на російські ринки і там на Росії робіть що завгодно, бо там немає ні правил, ні здорового глузду. Пане Володимире, в разі, якщо комітет підтримає ваш законопроект і він з'явиться в Верховній Раді, то коли ми, наприклад, зможемо відчути результати, зокрема, вашої роботи, коли ми зможемо бачити, які ті чи інші продукти чи товари виробляються в Росії, чи сплачуються за них там податки, і коли українці матимуть можливість вибирати, кого підтримати, зокрема, своєю копійкою? Я переконаний, що я переконаний в тому, що Кабмін зможе розробити якраз ці написи і методологію якраз після ухвалення закону дуже швидко. Головне, щоб швидко ми пройшли профільний комітет і швидко зайшли в обговорення цього законопроекту, хоча б в першому читанні під купол. І це буде все залежати від і голови комітету профільного, і від спікера Стефанчука, який поставить даний законопроект в порядок денний, і мої колеги разом зі мною зможуть визначитися і підтримати цю законодавчу ініціативу. Але вона давно назріла вже, і вона потребує вирішення. Не можна тягнути і чекати, що вона там вирішиться само собою, чи це непопулярні рішення, бо ми ставимо під удар там якийсь бізнес, який працює на Росії. Треба бути патріотом, як кажуть, до кінця, і поважати свою країну, поважати правила гри, яких дотримуються компанії, які полишили ринки Росії і працюють в Україні. Чи спілкувалися ви вже своїми колегами, як вони поставилися до вашого цього бажання провести цей закон? Ви знаєте, з ким, коли я спілкуюся з народними депутатами, всі розуміють важливість цього законопроекту і готові підтримати. Немає, я не зустрічав жодного, який би сказав, що це якийсь там антиукраїнський законопроект чи направлений проти України. Всі говорять про те, що важливий законопроект. Да, є опасіння з боку інших компаній, які займаються шантажем, говорять про те, що якщо ви таке ухвалите, ми вийдемо з українського ринку. Але я думаю, що вони всі розуміють, що в Україні, для чого вони знаходяться зараз в Україні, що вони заробляють тут кошти, і покидати там ринок України їм також не вигідно. Пане Володимире, але якщо все-таки розгляд цієї ініціативи, наприклад, не відбудеться, зокрема, у комітеті, то особисто для вас що це означатиме? Ну, такого не може бути, що є спеціальна процедура в регламенті, яка зобов'язує комітет розглянути цей законопроект. Вона не говорить, ця норма, про те, що його обов'язково треба підтримати чи обов'язково там відхилити, але розгляд питань обов'язково відбудеться, дата тільки залежить від голови комітету, який відповідно ставить і формує порядок денний і включає його в цей законопроект в порядок денний. Тому обов'язково розгляд буде, ми будемо чути на профільному комітеті за і проти, побачимо, як визначаться депутати, і я буду намагатися якнайшвидше лобіювати, щоб цей законопроект пішов під купол, і ми могли вже ухвалювати його в якості першого читання. Пане Володимире, то ще цікаво, то це ви згадали, що має це все розробити Кабмін, безпосередньо якесь міністерство має цим зайнятися, так? Хтось має за це теж буде нести відповідальність, чи яким чином? Дивіться, тут
звичайне правило, вони мають сформувати якраз методологію, якими літерами там написати цю інформацію стосовно того, що ця компанія не вийшла з ринку Російської Федерації, і якраз дати ці стандарти для того, щоб їх можна було втілювати. Я думаю, там за 30-60 днів достатньо для того, щоб цю підзаконку напрацювати і надати рекомендації для тих компаній вже до виконання. Пане Володимире, а скажіть, будь ласка, чи задумалися ви над якимись санкціями, для, зокрема, для тих компаній, які будуть ігнорувати цей закон, чи намагатимуться якимось чином уникати інформації про свої зв'язки з Росією? Дивіться, обов'язково ці санкції мають бути, бо якщо їх немає, то їх ніхто у нас не буде виконувати і буде ігнорувати. В цьому законопроєкті пропонується, що якщо на полицях є товар якраз тих компаній, які не вийшли з російського ринку, вони стоять на полицях, якщо вони не промарковані і не позначені або на ці етикетці з вартістю, відповідно, 30% не написано, що досі залишається платником податків Російської Федерації, то або йде 200% штраф від вартості цього товару, або не менше 17 тисяч гривень за невиконання цієї норми. Це стосовно товару. Якщо це ретейлінгова компанія і вона ігнорує норми цього законодавства, то штраф 170 тисяч гривень. Пане Володимире, я думаю, що це не малі штрафи, і компанії не будуть, знаєте, так нехтувати цими нормами і там пробувати якось ухилятися від реалізації цих норм закону. Тому я вірю в те, що це буде або виконуватися свідомо, або підштовхне їх виходити з російського ринку і залишатися в Україні. Пане Володимире, то йдеться лише про російський ринок чи і білоруський також? І білоруський також. Ж, дякуємо вам за цю інформацію. Володимир Крейденко, народний депутат та заступник голови парламентського комітету з питань транспорту та інфраструктури, був в етері громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Володимире, і тримаємося. Дякую.